Громадською організацією «Екодовкілля» проведено обстеження місця поселення рідкісного виду круглоротих – міноги української, біля гори Бозаївки, на річці Стрий. До 1990 року цей вид міноги проживав по всій довжині нижньої течії річки Стрий. Її чисельність різко скоротилась через порушення типових біотопів у результаті зміни гідрологічного, хімічного та біологічного режимів водойми, надмірним виловом для спортивного рибальства. Річкова мінога стала своєрідним індикатором чистоти річкової води. Мінога – навіть не риба. Вона відноситься до більш древньої групи хребетних тварин – безщелепних. У палеозойську еру саме від них пішли риби. Українська мінога була відкрита недавно, у 1931 році. Її біологія дотепер слабко вивчена. Більшу частину життя вона живе на стадії личинки, так званої піскорийки. Піскорийка заривається в пісок, залишаючи на поверхні лише головний кінець тіла, яким дихає і фільтрує планктонні організми для харчування. Згадаємо ланцетника зі шкільного курсу зоології. Так само живе і піскорийка. На 5-6 році піскорийка перетворюється на дорослу особину і не роститься. Таким чином, існування популяції української міноги потребує різних водойм. Нерест міног і розвиток піскорийки відбувається в струмках з чистою водою, піщаним дном. Дорослим особинам потребуються чисті водойми з більшою площею дзеркала. На жаль, незважаючи на те, що вид української міноги занесено до Європейського червоного списку і Червоної книги України, а вилов заборонено правилами любительського та спортивного рибальства у внутрішніх водах України, він не перебуває під належною охороною держави та громадськості і має всі можливості зникнути з фауни України. Громадська організація «Екодовкілля» в своїй діяльності проводить інформаційно-просвітницьку діяльність по приверненню громадськості до проблем по збереженню риб рідкісного виду круглоротих, ряду міногоподібних, в нижньому басейні річки Стрий, притоки ріки Дністер. В планах організації – ініціювання встановлення заповідного режиму та проведення природоохоронних акцій в місцях перебування виду, встановлення стендів, присвячених охороні міноги української, очистка прибережних зон. З метою негайного захисту любительського рибальства необхідно встановити заповідний режим в місцях перебування виду, які б стали його резерватами на Стрию, Нижня Течія і Дністрі.